Привіт, наші шахматисти. Пані Леся і я вас уже чекаємо. Раді, що ви до нас приєдналися. Багато новенького, цікавенького сьогодні буде. Пані Леся вам приготувала. Позаймаємося, розважимося, наскільки це можливо на шахах. Потренуємо свій мозок трішечки і будемо зараз починати. Не будемо гаяти часу. Всім гарного настрою. Почали. Так, всім доброго дня. Рада всіх вас бачити, чути. Так, вирішимо кілька задачок і сьогодні перейдемо по вашому запрошенню. Тема сьогодні – шахова нотація. Можливо, ми ще візьмемо трошки тему комбінації, якщо ми по часу встигнемо. Так, прошу, етюд виставлений. Хто які має думки? У Юрія піднята ручка, прошу. Прошу, Юрко. Я по-другому сказати, то що я новенький. Тут, ага, ви новенький. Вмієте грати в шахи, знаєте, ходять фігурки? Так. А, ну то добре, Юрко, молодець. Ну от вирішуй, найкраще продовження знайти за білих. Так. Дивіться, що можемо забрати? Може, щось можемо забрати? Кінь може побити слона. То слона нема, це тура, Юра. А хто ще туру може побити, крім коня? А оці сніговики – це хто? Це снісневички, це пішечки. Пішечок може бити? Пішечок у нас є так, кост. Ще пішка може побити. Так. Але ми знаємо, Юра, правило, коли пішак доходить до останньої лінії, бачиш, там, де одиничка, два, це білі стоять, а тут де 7-8 чорні. І коли пішечок доходить до останньої лінії і може забрати фігуру, то він може перетворитись, бачу, тут є ферзю, коня, туру і слона. Він не може лишитися пішечком і не можна ставити другого короля. Тому краще ставимо, може, і королеву, так? Найкраще ставити королеву, бо вона має більше очків. Дали нам шах, ми тікаємо. Як би далі ви атакували хід білих? Юр, будеш відповідати? Ні. Запитаємо Гліба. Гліб, прошу. Можна чорною королевою ось так на А1 пройти. І... Гліб, зараз хід білих, бо ми втекли, нам дали шах, король хід білих. Хід зараз білих? Хід білих. Так. Ну, можна чорною пішкою убити королеву? Ні, пішечок не б'є, але зараз хід білих. Чуєш? Перепрошую, чорний є правильно, але вони не візьмуть. Не візьмуть. Тут вже принаймні є програш, навіть бачите, ви не можете ніде дати шах. Королевою можна походити. Можна потім пізніше дати D7, так. Але ми втекли, і вони вже тут сказали, що супер, що треба продовжувати тренування. Я просто говорю на майбутнє, що от ви королевою можете дати шах на D7. Бачите, де сім даєте, і потім десь матуєте коня, підключаєте. Можна на 3B. На B3. То тільки король може на B3 піти, королева не піде. Так. Тут, принаймні, виграш у білих, лишній кінь, так? Ми перетворилися у ферзю, і лишній хід. Так, продовжуйте тренування, найкращий хід нас за білих. Прошу, наступна діаграма, пішакове закінчення, етюд, пішаковий етюд. Класно, тримає ручку, прошу. Прошу. Можна спробувати відступити королем. Десь хочете піти королем, так, не сюди пішли, далі. Далі. Можна піти пішкою. Пішаком. Як вас звати? Платон. Платон. Бачу, що у вас таке ім'я дуже рідкісне, дуже таке класне. Що означає твоє ім'я, Платон? Не знаю. Не знаєш. Ну, поцікався. Мені цікаво. Я теж звернув увагу, бо рідко коли таких імен десь чути, бо дуже багато діток треную. Але що такого ім'я не чула. Так, дивись, якщо ти маєш пішакову, пішак, який може продовжити і перетворити суперзі, ви не звертаєте увагу, навіть якщо вас, бачите, він поки дійде, то ви вже і поставите ту королеву. Бачите, я просто продовжую, якби, етюд.
можна тут боротися. Бачите, підключаєте просто королеву ближче і починаєте їсти всі пішечки. Отак вона заходить ззаду і всі починають рано чи пізно ви все з'їсте. В будь-якому випадку королева проти оцих пішечків – це явна перевага. Молодці, дуже дякую, Платон. Так, хід, наступний етюд, хід білих. Аня підняла ручку, Ань, прошу. Давай. Пішаком, треба пішаком, який стоїть на Х4, піти на H5. На Х6. Тільки на H5 може піти, вони сюди пішли. Далі, Аня. Потім треба пішаком, як пішаком, який стоїть на G4, піти вперед. Вперед. Але дивися, ти тут маєш можливість, можеш побити, а можеш сонце прорватися. Ми коли шили з вами квадрат пішака, пам'ятаєте? Давайте дивимося, якщо ми візьмемо, бачите, то поганий хід. Бо якщо в гумі, давайте прорахуємо. Значить, якщо ми візьмемо, вони підійдуть королем, ви вперед підете, і король піде F7. Все, він його затримав. А тут виходить, якщо ми підемо прямо, бачите, король не встигає. Бо квадрат пішака раз-два. І ми казали, ось квадрат пішачка, от тут, якщо я буду малювати такі квадрати, наш король суперника поза цим квадратом. І він не встигне. Подивіться, він не встигне. Йому не хватило один темп. Все, і ви поставили ферзю. Тому тут важливо перерахувати, чи треба брати, чи треба прорватися. Бачите, вони вам не поміняли, значить ви маєте можливість прямо прямувати до ферзі, і вас ніхто не затримує. Ніхто не зуміє вас зупинити. І виходить, що в чорних цуцманг. Я вам казала таке слово. Цуцманг – це є кожен хід погіршує свою позицію. Цуцманг. І тут виходить, що... Так, продовжуємо далі. Так, ферзю ми ставимо, королеву, даму, ще інші назви, які я говорю. І все, і тут є виграш. Так, молодці. Вирішили три задачки комп'ютерні. Якщо ви сьогодні підготували і хтось хоче записати, бо я просила, щоб ви підготували ручку, олівчик собі, і якусь зошита, чи де ви собі записуєте наші теми. І хто я хочу, бо ви по проханням, у нас сьогодні шахова нотація. Так, я очищаю дошку. Вона не складна, вам треба зрозуміти саму, ну, якби... тактику, саму стратегію, як її записувати, і все. І це не дуже складно. Значить, тура, можете записати, тура, тире, буква Т велике. Всі фігурки позначаються в нас великими буквами. Якщо тура, це буква Т велика. Т велика. Якщо у нас слон, це буква С велика. Слон, С велика. Якщо кінь, ки велика, всі фігурки великими буквами, перші букви дуже легко. Тура – ти, слон – си, кінь – ки, король в нас, щоб ви не перепутали, ки великі і ри маленькі поруч. Кири – ки великі і ри маленькі. Це буде скорочено король. Тому що коли ви королем підете, напишете тут буква ки, тут букву ки напишете, то я можу зрозуміти, що ви конем походили. І інколи дітки, коли записують шахові нотації, особливо еншпіль, коли лишаються самі королі, то замість кири пишуть ки-ки-ки, і то вже тренер розуміє, що це король ходив, бо на дошці коня немає, але тільки король лишився. Тому правильно записувати ки великі, ри маленькі. Королева нас. Пишеться ди-дама, або можете записати ф, ф великий, ферзя. Ф великий або ди. Це буде і так правильно, і так правильно. Пішачок в нас колись призначався буквою «п» маленьке. «П» маленьке і крапочка. Це призначався пішачок. Тепер, якщо ви підете, наприклад, G4, ви опускаєте лінію на буквочку, от бачите G і номер 4, то якщо записати цей хід, ви можете записати G4. Це буде правильно. І якщо ви поставите перед ним «П», крапочка G4, це теж буде правильно. Але по сучасності зараз букву «П» не пишеться. Дивіться, як записати нам такі ходи. Наприклад, пішак може побити тут і побити тут. Значить, я побила пішака. Як ви правильно маєте записати цей хід? Ви пишете G, П,
побити. В нас ставиться такий хрестик. Зараз я. Не знаю, де. Хрестик. Ну, хрестик ставиться. Такий, як X маленький. X маленький. Значить, ви пишете G, X маленький, F 5. Тобто, будь-що, що ви пишете, ви не пишете, що ферзя побила коня там. Король побив якусь фігуру. Наприклад, ви пишете, на яке поле ви побили. І якщо тут пішечок поб'є, то ви пишете G побило на F 5. Якщо тура поб'є слона, то ви пишете тура побила, ти буква, хрестик. Можете цей хрестик писати, колись дві крапочки писалося. Тепер ні дві крапочки, ні хрестик. Якщо ви будете хрестик малювати, ну це теж буде добре. Але ви можете просто писати тура ді 2. Опускаєте лінію і опускаєте на букву. Для чого ці букви і цифри? Для того, щоб ви могли будь-що записати, де воно стоїть. Значить, давайте ми спробуємо зараз по ваших. Ось така позиція. Подумайте, що чорні можуть побити, і ви мені зараз по ходу продиктуєте, як ви запишете ці ходи. Прошу, хто вже бачить, може аргументувати. Піднімайте руки, будьте активними і також вмикайте свої камери, тому що майже всі у нас без камер. Слава. Крестик H5. Ти букву К сказав, так? Кінь? Так. Кінь, хрестик, H5. Добре, можеш, Слава, записати кінь H5. Супер. Так, наступний, прошу. Хтось, що ферзя може побити? Таїсія. Слон, хрестик, С7. Так, тепер за чорних скажи, Таїсія, що ферзя може побити слона? За чорних ферзь, хрестик, F4. Але ферзь як ти будеш писати? F. Фигуква. Ф або Д, дама. Молодець. Добре. Наступний ще мені скажіть, король. Хто там може ще сказати? Поки немає піднятих рук, Таїсія, спробуєш ти? Так, король, буква К та Р, хрестик, А4. Молодці, супер, супер. Плюсик в нас, це є шах. Якщо в неї, наприклад, отака позиція. Фи, хрестик, сі, шість, побили, плюс. Плюс означає шах. Тобто ферзя побила, сі, шість, плюсик шах. Король тік. Кири, де два. Один хід нас, якщо ставити одиничку, крапочку, то у нас є білі, чорні. Це в нас вважається один хід. Тоді ставити двічку. Білі, чорні. Це вважається другий хід. Тобто у нас повноцінний хід полягає в тому, коли пішли білі і чорні. Це один хід. Білі і чорні. Це другий хід. Третій хід. Білі і чорні. Так ви можете записувати партію до 40, до 60, до 70 ходів. Скільки у вас буде партія? Якщо ви запис ведете класики. Шахи записуються в класичних шахах. Коли ви маєте швидкі шахи, це 10 хвилин, ви не пишете партію, хоча спортсмен може собі записати кілька годів для аналізу з тренером. Такі дозволяється. У бліці або блискавичній грі не записується, тому що дається 3 хвилини і 2 секунди на гру. Ви за 3 хвилини не можете швидко грати, думати і ще й записувати. Тому в класиці, коли дається година, півтора, 2 години. Класика – це коли ви довго граєте. Може одна партія гратися і півдня, наприклад, 3 години супернику, 3 вам, 6 годин може гратися, 4 години, 2 години. Все залежить від регламенту змагань. Тому в класиці ми записуємо, ви записуєте як свої ходи, так і суперника. І суперник відповідно записує, і ваші ходи, і свої. Якщо я, Леся Володимирівна, граю білими, а Таїсія грає чорними, то вона буде писати і мені, і свої ходи, і відповідно я буду писати. Ми маємо такі бланки на змагання. Ці бланки заповнюються, що суперник пише, що і ви пишете. Тоді ці бланки в кінці
підписується, хто виграв. Виграв ця одиничка, програв нулик, під білими, під чорними пишеться відповідний результат. Після того ви обмінюєтеся цими бумажками, підписуєтеся. Наприклад, ви підписуєтесь за білих і там, а він вам підписується під чорними. Ці бланки здаються судді, суддя дивиться, чи правильно записаний результат. Якщо він співпадає, ви виграли і там виграли, і там виграли, то він тоді заносить це в табличку. Після цього ви можете з цих бланків переписати собі же, собі в свій зошит для тренувань, для аналізу з тренером цю позицію, і тоді аналіз вже йде позиції самостійно з вашим тренером, коли ви переписали цю позицію. Але ці бланки залишаються судді. Тому це є підстава того, що ця партія зіграна, наскільки зіграна, який результат, і тоді вже по ходу можна доказати, щоб не було ніяких нюансів, бо один може казати, я виграв, а ви кажете, ні, я виграв. Але по результату можемо таке дослідження зробити. Значить, плюсик – це у нас є шах. Мат ставиться такими двома рисочками вниз і двома вбік. Не знаю, як цей такий регламент називається. Це є мат. Масу, наприклад, ви поставили мат, щоб записати цей хід. От, ферзь С2 пішов, наприклад. Ферзь С2, плюсик. І, знаєте, як мат. Зараз ми десь позицію подивимося в кінці. Ви побачите такі дві лінії вниз і дві так вбік, так, посередині. Вони якби робити хрестик-нолик, як малюєте, знаєте. І то такий є, це є мат, назважається. Два, бачите, записуєте 0-0, це є коротка рокіровочка. А там, де ви пишете 0-0-0, це є довга рокіровка. Оце є довга, це такі ще нюанси. Так, побити, я вам сказала, плюсик. Ну, ніби все по шаховій нотації. Потім, як ви можете записувати цю позицію, ми, я вам казала, що ми в будь-якій позиції можемо дивитися, які гралися 100 років тому назад, 50, 60, вчорашні позиції. Ви можете брати будь-яку книгу. От тут казала дівчинка того разу, що вона має якусь книжку, і вона не розуміє, там три крапочки і далі продовження. Значить, у нас одиничка. І якщо стоїть три крапочки, це пропущений білий хід, а потім йде чорний. Другий хід. Якщо ви бачите, перший хід написаний, а потім три крапочки, то чорні пропущені. І там є аналіз позиції. Ви можете брати будь-яку позицію собі просто по шаховій нотації відтворювати цю позицію на своїй шахівниці. І так аналогічно аналізувати, дивитися, там вказуються помилки. Помилка – це знак питання. Кращий хід – це знак оклику. Це такий суперхід. І там, по ідеї, коли йде сама позиція в тій книжці, вона аналізує це все, вона вам говорить, що це кращий хід, це поганий, це треба подумати, а тут помилку зробили. Ну, так, стосовно, якщо я так вам пояснила по можливості, як я можу вам пояснити шахові нотації, чи є питання? Чекаємо на ваші запитання, піднімайте ручки. Це всім зрозуміло? Боже, яким зрозуміло. Зрозуміло, супер. То я тоді по можливості. Давайте ми відтворимо якусь позицію і зараз подивимося по шаховій нотації, як ми можемо подивитися навчальні, тренувальні такі партії в нас є. Тут ми можемо побачити помилки, як правильно ходити, як такі навчальні партії. Як пані Леся, у нас у Гліба так. Піднята рука. Гліб, слухай. Прошу, Гліб, кажіть. Коли закінчиться урок? Урок закінчиться через 25 хвилин, сонечко. Ви кудись поспішаєте, чи ви вже хочете щось своє? Якщо в когось справи нагальні, ви можете виходити з заняття. Так, прошу. Значить, дивіться, є 4. Бо зараз я дивлюся партію, яка гралася, ну тут не пише коли, але я думаю, що давно, бо ця книжечка ще 80-х років, є 4 написано. От я по нотації зараз відтворю вам позицію. Є 5, слон С4. Я вам говорю зараз шахової нотації і стараємося запам'ятовувати, як вона правильно реагує. Слон С5 і ферзь H5. Значить, білі йдуть на дитячий мат. Я вам казала, що F7 – це пункт, який захищається тільки королем, бачите? І на цей пункт ставиться велика ставка. Слон напав на пішечка, і ферзя напав на пішечка. Інколи сюди королеву ставлять, а інколи, я вам ще казала, сюди. Ви можете грати цю пасточку, цю таку систему проти всіх, з ким ви можете грати, і можете за 4 ходи виграти вже позицію. Запам'ятайте собі саму схему розташування слона,
Королеву. Королева сюди ставиться або сюди. Але майте на увазі, коли ви поставили королеву на F3, це є хід коня тут. Бачите? І якщо вам чорні відіб'ють атаку таким чином, все, зіпсували вам ваш задум, ви собі задумали тут поставити мата. Насправді ви не поставите, бо вам раз і перекрили, і всі ваші плани не реалізуються, так? То ви змушені вертатися королевою, і відповідно тоді виводите коня. Бо ми знаємо, треба всі фігурки вивести в гру, бачите, і коня, і потім десь слона вивести, зробити рокірування, так? І цей хід ви вже втратите, бо ви королеву вивели, а потім королеву і вернули вже, так? Тому майте на увазі, що такі можливості суперник може до вас застосувати, бо робить вам всякі перешкоди і всякі труднощі, щоб ви до нього не добралися. Ферзь H5. Так. Поганий хід такий чином ходити. І такий поганий хід ходити, бачите? Тому що якщо ви так напали на мене, я зразу вам поставлю мат. Тобто чорні вирішили піти конем на край дошки. Найкращий хід тут, звичайно, вже ходити королевою, захищати цього пішака. Зараз побачимо чому. От кін H6 з двома знаками питаннями. Тобто це дуже поганий хід. Зараз поясню чому. Тому що робиться D4, робиться відкритий напад. Ми вже з вами вчили тактику, відкритий напад. Коли одна фігурка відходить, а друга нападає на когось. Але тут іще й пішак напав, бачите, виходить. І напав і на слона пішак, і слон напав на коня. Бачите, по ідеї. Звичайно, чорні клюнули на цю пастку. Це була взагалі-то пасточка. Бачите, запропонували дуже хорошу цукерку, шоколадом, з арахісом. І чорні клюнули на цю пастку, на цю комбінацію. Зараз, що ми дійдемо до цієї теми комбінація, оце вже білі роблять комбінацію. Комбінація завжди супроводжується нас жертвою. Тобто ви пожертвували. Відповідно, ми зараз, дивіться, що білі продовжують. Забирають цього коня, з'їдають цього коня, який захищає поле F7. Тобто тут вже йде комбінація на знищення захисту. От він захищав, ми його з'їли, відповідно, не реагують. Так, зараз подивимося, як вони пішли. Так, вони не реагують, вони навіть не забрали слона, а далі продовжують займатися пішкоїдством, називається так, в шахах, коли суперник тільки гониться за пішоками або за фігурами. Це теж неправильно. Ваша ціль не збити всі фігури, не максимально зібрати всі фігури на дошці. Ваша ціль – заматувати короля. Як ви це зробите? Ви можете збивати ці фігури, можете не збивати. Але головне – комбінаційно добратися до короля. І таким чином ми ставимо, дивіться, на п'ятому ході, на шостому вже, бо слон B2 – це був п'ятий хід, ферзь F7, плюсик і мат. От, за 6 ходів. Що чорні неправильно зробили? Чорні не відреагували на те, що білі вивели вже королеву, хоча на початку королеву виводити так собі не дуже добре по тактиці, по стратегічному плану. Але білі ризикнули. Подивилися, напевно, може слабенький суперник був, побачив, що він не реагує, і таким чином поставили мат. От така позиція. Друга позиція. F4 можемо починати. Це королівський гамбіт. Трошки будемо сьогодні входити. Слон C4 на початок, це був дебют слона. Оце перша позиція, що ми дивилися. Чому дебют слона? Бо ми походили Е4, Е5 і слона зразу вивели. Оце називається дебют слона, початок. Коли ви виводите всі фігурки, всі коники, я вам казала, це захист чотирьох коней. Бачите, вже інша назва називається. Тут в даному випадку F4 ходять. Це є королівський гамбіт, називається. Гамбіт чому? Бо цей пішечок інколи жертвується. Зараз побачимо, як воно було. Є 5, забрали, D6, бачите, пішака пожертвували. Далі забрали і слона вивели, слон D6. Мають лишнього пішака ніби білі, так? Але десь в якійсь мірі, бачите, король відкритий, якась лінія там десь відкрита, і трошки вже так неприємно, білі не реагують на це, пішли собі B3, хочуть слона вивести, бачите. Не чують ніякої безпеки, хоча треба було тут коня, можливо, виводити, не допускати королеву дати шах, бачите. Тому вони пішли собі B3, це помилка. І відповідно ферзь H4, шах. Що тут можна? Єдиним пішечком можна закритися. G3. І тут йде жертва. От комбінація жертви вже, ось саму комбінацію ми проводимо. Жертвуємо слона за пішака. Слон має нас три очки, офіцер, пішечок одне. І ми жертвуємо. Слон G3. Вони забрали.
Ну і ставимо однією королевою на початку позиції. Практично за шостим ходом теж поставили мат. Це такі мініатюрні позиції я вам показую, для того, щоб ви оцінили, наскільки на початку гри можна і виграти. Можливо, не можна доходити до мітрішки, до середини гри. Ви можете виграти в дебюті. От дебют – це на 10 ходів. Ви можете в дебюті виграти, якщо неправильно розвинеться суперник. Можете виграти мітрішпілі, можете дійти до еншпілю, коли мало фігурок, провести того ж пішака, поставити королеву, поставити туру. Можете дві королеви мати, три королеви, як вам дозволить суперник. І заматувати вже в кінці гри, в еншпілі. Тобто, ну, якому вдасться обіграти суперника. Є 4, є 5, кінів 3, де 6, де 4. Кінь Д7. Такі ходи, коли ви перекриваєте слона, бачите, вони ніби добре, але десь, напевно, треба його кинути на Б6, щоб слон таки вийшов. Бо такі ходи треба так розвивати фігури, щоб ви не заважали один одному, щоб фігури мали всі можливість запрацювати, всі вийти в гру. Інакше, якщо ви залишитесь на початкових позиціях, ви неправильно стратегічно розвинутися. Неправильно почнете позицію, і тоді вам буде дуже тяжко грати, ви будете закриті, ви не зможете вийти, вас суперник заатакує, розумієте? Тому фігури мають мати простір, вони один одному не мають заважати. Слон С4, білі розвиваються, і слон Е7. Так. Бачите, ну ніби добре так розвинулося, так? Де є? Де є? Бачите, я вам кажу, де є. Бачите, я вам кажу, де, не пишете Д4, побило на Е5, а просто пишете, де є. Можете писати, де є 5, це буде теж чітко. От вони де є, теж побили. Бачите, де є. Так. Перс Д5. Цікавий хід, дуже знак оклику. Так, напали на цей пункт Ф7. Бачите, вже біля атакують, хоча ще не зробили рокірування. Вони використовують закритість слона, плюс, бачите, коня не вивели, закритий слон. Вони використовують неправильний розвиток чорних, можна так сказати, так? Ви реагуєте, звичайно, на кожен хід, на що вам напали, які загрози, але і активно граєте ви самі. Не граєте в захисті, а спробуєте атакувати суперника. Кинів 6, зробили помилку. Ну, відповідно, тут поставили мат. Якщо навіть вони зроблять кінь Е6, от дивіться, позиція повторюється. Пам'ятаєте першу позицію? Коня теж вивели і захистили пункт Е7. Тільки як суперник це зробив, який на продовження, а ну подумайте, як далі продовжувати атаку за білих, тут мат у два ходи. Прошу, думки ваші. У Таїсії піднята ручка, прошу. Прошу, Таїсія. Слона побити на H6. Молодець. GH. Та мат на F7. Так, покажете ферзя F7. Правильно, давайте говоримо нотацію. Вже тоді будете зі мною спілкуватися на китайській мові. Може хтось побачить, що ми з вами говоримо незрозумілою мовою, але ми один одного розуміємо, так? Шахісти. У мене такий був випадок на тренуванні, коли сидить група в спортивній школі, тренуємося і приходять батьки. Відповідно, діти ж навчені в мене розмовляти шаховою нотацією і починається розмова, я кажу там Андрійко, там Лена, чи там будь-кого, кажу, які там у вас думки, скажіть свої враження, що, як ви думаєте над композицією. Ну і починають всі говорити. І в кінці, звичайно, один тато не витримав. Леся Володимирівна, нічого не розуміє, що ви там говорили. Я сидів отакі робив великі очі. Я кажу, вчиться біля нас. Тому дуже можливість, дуже класно. Знаєте, ніби говоримо ми чужою мовою, але насправді ми один одного розуміємо, бо ми говоримо шаховою нотацією. Молодець. Поліція, супер, так. Ще якісь такі цікавинки. Давайте подивимося. Сицилійський захист. Є 4, С5. С5, С4. Переважно тут грається Д4 або кінь Ф3 спочатку. Є різні системи, варіант дракони, тут шевенгенський варіант є, коли ходиться і пішачком від ферзі, і від короля, і тут проводиться Д4. Але сицилянка є, коли С4 проводиться. Не дається цьому пішачку пройти. Вони продовжують Д6, Д3.
кінці 6. Майте на увазі, що цей пішечок трошки такий він, ну, відсталий. Пішечки взагалі-то мають отак краще стояти. Цей пішечок ніби відсталий, він підтримується вдвох, але така схема пішокова, ми з вами будемо вчити пішокові структури, де є здвоєння пішоків, ізольовані пішоки, одинокі. Тобто такі системи не дозволяється, щоб ви проводили і робили це на дошці. Отак, наприклад, здвоєння або вже взагалі строєння пішоків. Це дуже погана структура. Тобто структура пішокова теж має мати свою збалансованість. Вона не має бути хаотичною. Пішак пішов вперед, а другий відстає. Тобто воно має бути все згладжено, все працьовано і естетично розвинуто. Можливо, так я вам правильно скажу. D3, кінь C6, і тут пішли кінь D2. Переважно, коли закривається сном, це не такі дуже хороші ходи. Кінь тут має стояти, кінь C3 або кінь F3. Професійні шахісти, вони знають, що коня краще розкладати, це їхні місця, можна так сказати. Так? Ну, не дай пану, звичайно, на край дошки, бо я вам пояснила, що він тільки обстрілює два поля, так, B5, C4, може C2. Але якщо він в центрі буде стояти, то дивіться, скільки він полів навколо себе обстрілює і тримає під контролем. І коли робиться кінь D2, ну, це такі закривання, бачите, слона закривають, звичайно, кінь C3 був би кращий хід. Ну, чорні продовжують свій розвиток, бачите, конників поставили, всі слони закриті, ну, і відповідно зараз десь будуть використовувати чорні неправильність розвитку білих. Бачите, ви вже самі звертаєте увагу, як стратегічно і розвинулися білі. Трошки щось їм так, знаєте, вони сковані такі. Навіть можливість є в нас переваги, територіальна перевага. Бо територіальна перевага, можна сказати, наскільки розвинуті фігури і наскільки вони об'ємно тримають під контролем поля. Коли ви закрито граєте, от зараз я можу сказати, що білі грають, ну так, як більш закрито, так? Вони не поставили коників на їхні місця, а позакривали ще слонів, ну і куди? Тільки один кінь сюди може піти, цей сюди може піти. Тобто нерентабельно, можна так сказати. Слон G4. Бачите, зразу виводять далекобійну фігуру, нападають. Ну і марнотратні ходи пішаками, як я вам сказала колись, такі рекомендації ми одному із занять говорили, марнотратні ходи пішаками, не потрібний хід. Коли ви граєте початок гри, дебют, ваша ціль, вам треба наскільки розвинутись, навіть можете вже так слона, якщо така вже структура, вона трошки гірша вже у білих, але хоча б якимось чином розвинутись і зробити рокірування. Це обов'язково. Короля треба ховати в схованку. Я вам казала, коротка рокіровка. Король йде через одну, і тура стає поруч. Ви робите цей хід одним ходом. Перше берете короля, а потім ставите туру. Це є виняток. Це є виняток, ну, говорю для новеньких, які приєдналися. Тому рокірування робити обов'язково. Не можна залишати короля в центрі, тому що ви будете, ну, уязвимі для атак. Ви будете атаковані. Бо рано чи пізно десь вони дістануть вас. І от, і вони пішли А4, безцінний хід. Тобто це безцінний хід, він марнотратний, краще розвинутися і далі продовжити свої якісь, ну, рокірування, ховання, треба ховати її. Бачите, вже чорні розвинулися, кінь B4, вже напали на цього пішака, бачите, хочу вже з'їсти і поставити взагалі мат. Дивіться, красивий мат, просто шикарний. Мат хочу поставити, кінь B4. Білі це, ну, бачите, ніби і замітили, ніби і не замітили. Вони не замітили, пішли H3 помилково. Бачите, в даному випадку що можу вам підсказати, пораду дати таку чином. Якщо суперник ходить, ви просто продивляєтеся всі ходи, на що напав. Ага, тут не напав, тут сюди не піде, я заберу. Ну, хоче пішака забрати. Ага, задумалися. А, пішак не захищений? Ні. Значить, ви маєте зразу реагувати на задум суперника, куди суперник пішов, пішечком, будь-якою якоюсь легенькою фігурочкою. Навіть як він зробив рокірування, він може там собі теж задумати, там пішаками піти H6, потім G5. Ви на будь-який хід, немає загроз, нічого вам не побивають, але ви дивитеся, що задумали. От білі не прогавили цей хід. Він треба, напевно, було вже ходити ферзь B3, хоча б захистити цей хід. Хоча кінь дуже гарно стоїть, бачите, пішак його підтримує, на коня ніхто не нападає, синій кінь. Отакого коня треба побити. Його треба десь
коня цього забрати, слона вивести і збивати таких сильних фігур, які контролюють вашу, бачите, вони вже зайшли в вашу територію. От ваша територія 4 клітиночки, от територія білих, а це територія чорних. І чорні вже запустили 2 партизанів, можна так сказати. Все, запустили партизанів, вони вигледжують, дивляться в біноклі, виглядають, які там є стратегічні об'єкти, як вони можуть взяти того короля в полон. Ну, тобто все роблять, таку розвідку роблять, знаєте. І тому не допускати таких фігур, щоб вони були в цій розвідці, щоб ви запускали їх. Бо тільки як ви будете запускати такі фігури, вони звичайно вам будуть якось давати нехороший таку дискомфорт вам, так? Такий трошки не це. Так. І тут пішли H3, і кінь забрав цього пішечка. Напад зробили. Такий кінь, коли кінь ставить мат, такий мат називається на задушливий або здушливий мат, так, я вам казала, або ще інше слово спеки. От кінь заблоковані, бачите, недобре розвинувся білі, і чорні використали свій арсенал, якби виграли в цьому. Так. І дуже маленька позиція, остання, початкова. Є 4, є 5. Ні, є 6, це французька. Є 4, є 6, це французька. Де 4 продовжується, це теж французька. Тут грається деколи D5 або грається G6. G6, кінь C3, слон G7. Бачите, всі чорні будують такі бункери, як я казала. G6, слон G7, кінь F6 і тоді рокерування. Якщо ви побудуєте таку схему, я вам просто таки показую схему, ви собі вже запам'ятовуєте візуально, старайтеся тренувати пам'ять. Ось така схема, попробуй добратися. От розвинулося, то до короля не добереться, там куча захисту і сигналізації, і ну, все, що хочеш там. Все, неможливо добратися. Слон G7. Так, кінь C3. Кінь F3. Ну, і чорні зробили ферзь F6. Поганий хід зробили. Бачите, ніби почали добре, але не дуже добре завершили, тому що цей хід має бути коня тут. Ферзь F6, ну що вона робить? Напали тобі там на пішака, на коня, ні на що. Бачите, марнотратна вивід ферзі на початку позиції. Ви ще не завершили розвиток легких фігур, якщо ви вже даєте в артилерію важку фігуру. Важка фігура у нас ферзя і тура, я вам казала. Важкі фігури, ферзя і тура. Кінь, слон і пішак вважаються легкими фігурами. І артилерію важку запускається тільки після того, як ви впевнені, що ви сховали короля у схованку. Ви сховали, ви рокерували його, і тоді ви йдете в атаку, коли ви маєте захист свій, коли ви в захисті. Так, Ліночка, що ти хотіла? Питання ти маєш? Кажи, сонце. Ось цю схемку, яку ви нам показали, її краще робити десь на початку або десь там всередині. На початку сонця, бо ти виводиш фігури. Тобто ти слона вивела, коня вивела. Ну, перший G6, слона, коня, можеш і перше коня, а потім слона. Вже по ходу дивіться, щоб вам там десь не напали на туру, так? Можете і перше слона, а потім коня. Це на початку робиться, Ліна. Якраз я говорю про те, що ви сховали на початку позиції дебют, і потім виводили коня, слона вже ферзеву сторону, так? Бо у нас від короля до ториця королівська сторона, а від ферзі до ториця ферзева. Тобто ви маєте саме першу обезпечити безпеку свого короля. Це саме основна фігура. Бо коли ви йому не забезпечите цю безпеку, він буде відкритий для атак. Тобто він буде уязвимий і почнуть там його закидувати різними снарядами так, щоб до нього добралися. Це фігурки до нього будуть добиратися. Тому тут ферзь F6 зроблена помилочка. Бачите, ніби кінь мав стояти, зробили ферзьою. Правильно, звичайно, кінь E7 зіграти, або навіть D5 можна було зіграти. Ну, вже такі. І тут вивели слон G5. Тепер дивимося, чи ферзя має куди тікати. Вони зловили королеву нам. Переглянемо, дивіться, ні сюди, ні вперед. Невдало вивелася, бачите, королева. Перепрошую, бо в мене є цей вже відбив нас. Слава Богу. Так, і дивіться, і королева не має куди піти. Вона змушена забирати слона. Бачите, як невдало. Один-єдиний хід. Коня би краще. От як навіть коня би вивели, зробили слон G5. Ну, зробили вам зв'язочку, так? Ну, нічого, ну, зв'язочка, але слон вас захищає. Тут ви ще можете руки рухнутися.
Тобто непогана позиція, не є так погано, так? Так, Гліб. Гліб, кажи, що ти хотів? Я тобі включила, ти підняв ручку. Гліб. Кажи, сонце. Ну, можна походити? Ну, куди можна королевою ходити? Де зможеш втекти? Зараз і чорних, а ну. Знайди вхід, чи можна втекти. Я, наприклад, не бачу. Ну, ніде не можна. Так от тут втекти на 3А. А як звідси він на 3А? Не може так він на 3 піти? Королева як ходить? Як слон, як тура. Але пішков є королевою. А, ти хотів у цього пішака забрати? Ну, якщо пішака забереш, то я тебе конем заберу. Немає сонце, куди ходити в королеву. Все, зловили нам королеву. Бачите, яка невдала спроба. І ми змушені віддавати вже королеву за слона. Змушені віддавати. Все, і тут вже без королеви на початку позиції практично п'ятий хід, то виграли королеву. Дивіться, навчальні позиції, ті, які ми переглядаємо, воно для того, щоб ви візуально бачили помилки, щоб ви ці помилки не повторяли, не робили їх. З того всього, що було сказано, значить, саме в першу чергу, важкі фігури виводимо опісля, так? Звертаємо увагу на те, як ходить суперник, на що він нам нападає, і не забуваємо про те, що треба розвинути всі легкі фігури на початку, сховати короля, а тільки тоді думати за атаку. Хоча дивитися по ходу, як ходить ваш суперник. Якщо він вам, як ми дивилися позицію, позакривав там вам там слоники, звичайно, ви можете не рокернутися, і там така позиція була, що ви не встигли навіть рокировку зробити, а вже поставили по нем мало. Так, використали ці помилки суперника. Чи є питання по сьогоднішній темі? Чи якісь є пропозиції, зауваження? Чи все зрозуміло по шаховій нотації і по навчальних позиціях, які ми сьогодні розглянули? Ліна, мені здається, трішечки спізнилася. Ми якраз говорили на початку, те питання проговорювали, яке ти задавала, так? Тому можеш переглянути записи заняття і собі записати все, що потрібно. Якщо немає запитань. Так, чи я вже маю 3 хвилинки, хотіла ще пару задачок. Можна, пані Іра? Я думаю, так. Якщо немає питань, можемо продовжувати. Добренько. Давайте ще пару задачок можемо з вами. Можемо одну задачку вирішити і подивитися одну гру в онлайні, там, де до 2 хвилин, до хвилини, щоб ми встигли по часу. Так, давайте задачку, а ще потім побачимо, як піде заняття, як ми це зробимо. Хід білих. Найкраще продовження. Дивимося. На що напали, що ми можемо зробити? От бачите, це вже є мітельшпіль, середина гри, фігури розвинуті, рокерування вже зроблено. Бачите, що можемо? Хотілося б коня забрати, але ми втратимо, бачите, є зв'язочка, втратимо ферзю. Так, втратимо ферзю. Ну і тут треба подумати, як ми... Так. Митрику, у тебе щось є питаннячко, чи ти просто ручку підняв? Я хотів сказати, що я хотів показати запис про книжку. У мене є книжка про шахи така. Так, Дену. Розряд за 300 днів. У мене така сама є книжечка, Діма. Це дуже сильна книга, але там в тебе який третій розряд пише, так? За третій перший, розряд. Перший. А, перший розряд за 300 днів. Так, 300 днів за перший розряд. От я тобі скажу, що ця книжка трошки сильніша для тебе, тому що у нас йде розряди, йдуть так, 4, 3, 2, 1. От ти перший маєш, це самий вищий рівень. Тобто вона, можливо, для тебе трошки складніша. Почни, давай трошки знизу. Ну, якщо ти розумієш, можеш брати, і там є шахова нотація, і розбирати цю книжечку. У мене така сама книжечка є. Це супер книга. Так. Давайте по питанню по етюду, чи хто вже бачить розв'язок. Так, Ліна, давай спробуєш ти. Я думаю походити пішкою, яка стоїть на D4, забрати коня. Неправильно, пробуй ще раз. Бач, бо тут зв'язочка, Ліночка. Я тобі якраз говорила, що коня би добре забрати, але тура забере королеву. Так, може хтось інший? Так, секундочку. Таїсія, давай спробуєш ти. Я вважаю, що треба забрати ладдю на Е8.
І після цього забрати пішаком коня на С5. Лісія, умничка, супер. Так, пояснюємо це. Ви зробили комбінацію відволікання. Ми ще таке не вчили з вами, але ви молодець. Відволікання, тобто тура, бачите, ніби зв'язує нас. Але ми її ніби відволікаємо, бо виходить, що або вони мусять закриватися слоном, ми ще туру заберемо, так? Відповідно, вони не зможуть так багато фігур втратити. Ну і, звичайно, ми відволікли туру, а потім забрали коня. Супер, супер, супер. Так, ще один швиденько вхід білих, швиденько одно і все. Тут треба зробити вилку, виграш тури. Слава, спробуй ти. Мабуть, треба вийти турою на D5. Ви хочете коня забрати? Так. І потім треба вийти королем на... Не королем, думай, тобі випати туру треба. Зроби вилку. А? Вилку зроби. Що таке вилка? Коли кінь нападає на дві фігури одночасно. Вилка. Знаєш тою виличкою стоїш другою? А, все, я знаю. Треба конем не піти на Е6. Молодець. Так, втекли. І потім? Потім треба забрати туру. Туру. Все, ти маєш вже, Слава, маєш лишнього коня. 5 пішечків проти 4, тут вже виграш. Молодець, бачиш, ти, бо ви мусили забрати перше коня. Чому? Тому що вам дали шах. Хотілося б зразу забрати, так? Але ми під час шаху не можемо ходити іншою фігурою, ми маємо реагувати на шах. Тому ти правильно, ти перше забрав коня, знищив той шах, пожертвував, зробив комбінацію і відповідно вже далі ми знаємо. Так, ви сьогодні просто молодці, супер, я надіюся, що заняття таке... Ну, воно більш, може, лекційне сьогодні так вийшло, але це потрібно, щоб ми з вами узгодили шахову нотацію, узгодили, як правильно розвиватися, як правильно побудувати свою гру. І це дуже практичні такі, я надіюся, для вас сьогодні пізнавальні моменти. Ліна, що ти хотіла запитати? Я хотіла запитати, а як називається ота річ, котру на початку уроку ви розбирали? Шахова нотація. Тема шахова нотація. Добре. Прошу. Ну що ж, якщо питань немає, у Гліба ще піднята ручка. Гліб. Там, де оця от башенька, не пам'ятаю, як називається, там вона стояла біля короля, і ми могли вбити короля. Це за яку задачку ти говориш, Гліб? Про попередню. Після цього. Попередньо після цього. Там був що, хід білих, так? Да. Могли що побити? Ну, в кінці ми задачку дивилися, ж коли кінь забирав туру. Ти за цю говориш? Ні, коли король, коли башня могла вбити короля, забирати той короля. А короля не можна забирати сонце. Ти можеш дати тільки королю шах. Якщо тура нападає на короля, то король мусить тікати або захищатися. Короля ми в шахах гліб не збиваємо. Чи є ще питання? Ні, я думаю, що всі вже свої питання задали. Ми раді, що ви сьогодні приєдналися, попрацювали з нами. Було продуктивно. Слідкуйте за розкладом, приєднуйтеся на наступні заняття. А сьогодні гарного вечора всім. До наступного зустрічі.